Мікрогрант на 250 тисяч гривень отримала пані Оксана. Директорка приватного освітнього закладу і центру розвитку дитини взяла участь у державній програмі «Є робота». Чверть мільйона витратила на нове обладнання для якісного навчання діток та розширення штату. В нас вийшло по гранту 15 ліжечок на одну групу діток, 30 комплектів парт з стільцями дитячих, 2 шкільних стінки, 2 смарт-дошки, 2 проектора і 2 ноутбука. Переселенка із Донеччини пані Тетяна знайшла місце роботи саме у цій приватній школі. А зараз вже звикла, вже всіх тут, ну так, знаю, дівчат, вчителів, всіх вже мені якось так вже легше. Пан Андрій, директор реабілітаційного центру, також отримав грант на 250 тисяч гривень. Розширив штат, залучив 5 працівників і закупив обладнання для відновлення і лікування порушень опорно-рухового апарату, електропідйомну кушетку та прилади для ультразвукової та ударно-хвильової терапії. Якщо ультразвукову терапію ми використовуємо як метод знеплення для усунення определених симптомів, то ударно-хвильова терапія, вона дозволяє пролікувати відповідні речі, як грижі, протрузії, определені види защемлень, больових синдромів, які пов'язані як з хребтом, так і з суглобами, так і опять же, таки, з определеними групами м'язів, до яких ми не можемо добратися іншими методами лікування. Загалом 174 підприємці із Хмельниччини отримали 38 мільйонів гривень на розширення та відкриття власної справи у поточному році. Профінансував задуми соцстрах у межах проєкту «Є робота». Програма дасть змогу працевлаштувати щонайменше 300 людей лише у Хмельницькому. А ще посилить економіку країни, вважають у обласному центрі зайнятості. У нас самий поширений напрямок – це на заклади громадського харчування. Це кав'ярні туди відносяться, кафе, ресторани, доставка їжі, суші, фастфуди, будь-яка, самий пріоритетний. На другому місці у нас йдуть, напевно, швейне виробництво, тому що Хмельницький це або Хмельницька область – це специфічна область, в якій дуже багато швейних цехів є, і швейне виробництво на другому місці. Медицина не відстає, стоматологічні комітети, косметологічні послуги. У наступному році ще більше підприємців зможуть отримати мікрогранти, адже бюджет передбачили чималий – 3,5 мільярди гривень. А це майже удвічі більше, ніж цьогоріч. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.